наступного номеру нам буде потрібна допомога залу. Тому я йду до вас. Одразу. Хочу знати, як вас звати? Аня. Поаплодуйте Ані, бо Аня дає мені руку і встає, йде зі мною. Анечка, ти не бійся, нічого страшного, нічого складного. Навіть боляче не буде, тільки приємно. Проходь сюди наліво. Річ у тім, що дуже часто, коли знімаються якісь телепроекти, на передачі приходять пересічні люди, як Аня, і вони навіть не знають ту свою біографію, про яку будуть розповідати ведучий. Тому ми вас і хочемо запросити на зйомки такої передачі. Зустрічайте! Передача «Без табу» з Ольгою Герасим'юк. Дитинко, пересядь, бо тут тьоті Олі місце зайняла. Тьоті Олі ракурс гарніший зліва. Дякую. Посадити цих сценаристів, що натягли мені цю галіму перуку. Добрий вечір. Ви знаєте, спонсор мого шоу «Заспокійливий засіб» намірив премію. Не плачте. Намірив премію. Сама п'ю і вас запрошую. Знаєте, шановні друзі, сьогодні в мене в гостях дівчинка. То ви кажете, ви дівчинка? Боже, ви знаєте, така тяжка історія, мене аж ноги крутить. Мене аж ноги крутить, мене аж очі слізяться. Мене, знаєте, тако, якби була вагітна, то вже би води відійшли. Історія цієї дівчинки така. Ви приїхали з того Буськова поступати в Київський університет культури і мистецтв, так? Боже, і не поступили. Але ви знаєте, вона не здалася. Ви не здалися, так? І пішли напряму до ректора. Ви знаєте, тоді ректор сказав слова великого математика. Я все порішаю. І вивіз вас на дачу. На дачу. Боже, там же відкрилася зовсім інша картина, я не знаю. Ви, наче той метелик, пурхали над ним, так? Ви знаєте, ви навіть не могли подумати, що ви можете здати майстра спорту з гімнастики, так? Боже, боже, мене тако, мене ж мизинця зводить, боже. Знаєте? І ви тоді ви зрозуміли той мамин вислів, жаба цицьки дасть, так? Боже, боже. Але ви знаєте, тоді на тій дачі сталася одна маленька дрібничка. Я навіть не знаю, як так можна було затупити. Ви заснули. Боже. Заснули саме в той момент, коли почали приходити його друзі, так? О, друзів було багато? Офігеть! Ви знаєте, а я нагадаю, що спонсор, є ще один спонсор моєї передачі. Заспокійливий засіб, можна сказати, антидепресант. Лящ. Получила ляща і успокоїлась. Ну що ж, друзі, сьогодні в мене в гостях була дівчинка, яка не тільки поступила в Київський національний університет культури і мистецтв, але ще й здала сесію на 3 роки вперед. Дякую, дякую. Знаєте,
Хочу розказати вам наступну історію про жіночку з Тернопільської області, яка 20 років ростила свиню, а та її навіть з 8 березням не поздравила. Але, ви знаєте, телевізор телевізором, але в нас конкретно проплачений гість. Ну, що можна сказати про цю людину? Я сам себе згоден представити. Олег Ляшко, Радикальна партія України. Добрий вечір. Добрий вечір. Так, Олег Ляшко, я вас слухаю. Так, я, Ой. Ляшко, слухаю вас. Господи Боже. Да то наша така біда на цьому білому світі. Тільки-тільки перестала крутити ліва литка, і ви пішли. Боже. Олег, ну що ж, Олег? Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, я знаю, що ви корчите себе патріота. Хіба ласка. Я вам скажу, так не корчу, а дійсно я патріот. Хочу доказати. На 24 серпня ми з побратимами організували український банджа-джампінг. А, я знаю, я бачила, то тако, коли люди з моста стрибають. По-перше, не з моста, а зі смереки. А по-друге, прив'язують не за ноги, а за шию, самі знаєте кого. Боже, за шию! Боже, то нашу! Знаєте, скибуска, а як ви ще піаритесь на цьому білому? По-перше, не піарюсь, а долучаюся до акцій. Недавно долучився до акції «Облий себе крижаною водою». Ви знаєте, зробив не так, як всі. Голяка облив себе. Відео є навіть в інтернеті. Я бачила це відео. До речі, рейтинг після цього відео в мене різко виріс. Я перепрошую, пане Олег, рейтинг то виріс, а от Олежик зморщився. Знаєте, я дуже довго як ведуча готувалась до цього запитання. Мене, знаєте, тако, якби я не зробила ту депіляцію, то ті косенята на тих литочках стала б дибки. Боже мій, розкажіть, будь ласка, як ви ставитесь до того референдуму в Криму? Розкажу так, як воно є, як проходив референдум. Як проходить? В Криму. Під час референдуму в бюлетенях пропала відповідь «да». Референдум пройшов під гаслом «безда». Боже мій, Криму безда. Боже мій, яка біда. Господи, Боже. Я не можу. Мені треба срочно на йогу. Боже, мені треба на йогу. Мене тяне, мене крутить. Ви знаєте, ви коли зайшли, в мене аж артрит пройшов. Боже. Скажіть, будь ласка, пане Олегу, то як ви взагалі скрізь встигаєте? І сюди прийшли, і там я вас бачила. Я вам скажу. Ви знаєте, я був і в Криму, був в АТО, бусі, по Києву їздив. Фотографувався так. Якби мені доручили операцію, то я би зупинив тих сепаратистів на 3-2 раз. Мене так і називають бойовий 3-2 раз Олег Ляшко. Так ви такі 3-2 раз? Так люди кажуть. Скибаська, ви знаєте, я якусь цікаву історію. Так, переб'ю. У вас хоч програма і сумна, я розкажу смішну історію. Ото приїхала до нас делегація із Польщі. Там була Агнєшка. Агнєшка. Кшися. І Дорота. Я кажу, Боря, вибирай любу. Як би то толерантніше сказати, Боря взяв Дороту. Ізвиніть мене. Боже, в країні розруха, а вам пестощі в голові. Ви знаєте, я би вже закінчила, але тут жіночка просто просить, передала сльозливу записку, щоб ви якось прокоментували ту ситуацію, коли той депутат, дай йому Боже здоров'я, який гарний чоловік, дав вам пописку. То Шевченко. Значить, по-перше, ніхто мене не бив пописку, це провокація. Це я просто готував для усього народу України на День Незалежності танець «Аркан». Не вірите, у мене є відеодоказ. Боря, включай, давайте подивимось. Давайте. О, дивіться. О.
Кажу, годі, годі теревенити, з вами був Олег Ляшко, танцювальна партія України. Поїхали, оп! Тепер другу сторону, до побачення. Олег Ляшко, радикальна партія Львова України.